Отже, з вами Джек. Пам'ятаєте мене, да? І зараз у нас почнуться розваги. Вчора Рустам, цей неадекват, всім вам відомий, да? Він щось там, емоційний вибух в нього якийсь відбувся. Він там почав кричати: «Всіх розстріляю, повішую за те, що ви поводите себе недостатньо для...» Ну, коротше, такі хлопчики не потрібні Німеччині, да? Як Гітлер. Вчора там ковдру кусав, там, отам позаду там катався по цьому. Ну, тут підлога не така, що не покатайся. По матрасу катався і матрас кусав. О, як Гітлер такий: «Я вас навчу, як любити батьківщину», да? От, і сказав: «Всіх забанить, падло, всіх почистить, ці чистки будуть, 37-го року будуть чистки, всіх почищу, бо ви всі ганьбите. От. І поки він відпочиває, я зараз прийшов тут, товариш один до того відео, і я ніяк не міг зрозуміти, хто він такий. Я думаю, що це... от ви колись бачили, щоб літературний герой взяв і ожив? Ну, от ви бачили людей, яких, про яких ви читали в книгах, да, як правило, в якихось там юмористичних, цих сатиристичних ділах, і бачите, живий іде цей герой якось. От. І був такий Вісесуалій Ізнурьонков. Вісесуалій Ізнурьонков – це з безсмертного твору цього «12 стільчиків» Ільфа і Петрова був Вісесуалій. Він п'ятистопним ямбом там на свою жінку щось писав. Щось там: «Ти, Варвара, ти там щось туди-сюди, волчиця, і щось там, якась там пошла при том, чи як, я не пам'ятаю, знайдете, от щось таке». Слухайте. Павел Ліхопий. Павел Ліхопий прийшов і пише наступні речі. Я хочу, щоб ви посміялись просто зі мною. Ну, ця людина думала, що вона цього Ташбаєва, ну, цим повинна поставити на місці, я так розумію. Ну, я вважаю, що його давним-давно треба було ставити на місці, бо це ж таке жорстокий такий деспот. Деспот, хам, хамло. Я не знаю, там жіночку ту, як її зовуть, з Греції жіночка по сьогодні лікує свою психологічну травму після того, як вона поспілкувалася з цим хамлом буквально на Фейсбуці, навіть вживу ніколи не зустрічалися, от на Фейсбуці поспілкувалися, і людина тепер реабілітація йде вже скільки місяців. От подумайте, яке воно падло, це хамло таке, що ви собі не уявляєте. От приходить культурна людина, Павел Ліхопий, о, чомусь англійськими буквами написано. Мабуть, банили там декілька разів, то вже вичерпав, а китайськими цими іерогліфами ще не вміє, то англійськими почав писати. Павел Ліхопий. І він людина культурна, одразу видно, що цей Вісесуалій Ізнурьонков, як-ніяк поет по життю. І він починає з такого: «Жорстока тварина, тварина Ташбаєв, ти козьол!» О, і дві точечки, дві крапочки, не три. Бо три крапки – це вже, знаєте, якби стандарт такий набридший. Він в пошуку. Він, ну, одну крапку поставив би, всі б зрозуміли, що це речення закінчилося. Він ставить дві крапочки. Тобто тут не зрозуміло, що, знаєте, і людина творча, якби інтелігентна і розумна, вона розуміє, що це просто така людина високої розумової організації, вона в пошуку. От, що він пише далі? Ну, волчиця позорна, при том, він пише такими словами: «Бо підписався за Семенихіна, і ти, сука, прибери своє лайно, придурок». Він також в цьому творчому пошуку, він якби змішує і українську мову, і російську, да, він отак от робить такі мазки на цій картині, яка далеко не кожному може бути зрозуміла. Далеко не кожному. Це люди високої творчості. От.
Прийшов людина Андрій Махдюк і задає йому питання. І таке питання таким людям творчим задавати не можна. От, ну що, що це за звичка? От прийшов і все, ну, якби спортив, да? Прийшов і каже: «Павел, ти що, хамло?» Ну і творча людина одразу ж відповідає, вона ж не буде там за словом лізти в кишеню, правильно? Творча людина, вона одразу знає, що сказати. Павел пише: «Нєт!» Знову йде мікс, да, там різних... А, ні, він же тепер перейшов на російську мову, ну, більш для нього звично, бо творча натура, всі ці, от, особливо творчі люди, ну, ну, що та українська мова, да, що та українська, от російська, от там от, от там от ці перли можна прям набратися, от, і пише: «Нєт, я не хамло». Він ще повинен був написати: «Ні, я не брехун. Я можу нахамити, но я не брехун також. Но у мене є претензії к тебе». А до слова «но», до речі, вчать, що все, що людина сказала до слова «но», не має ніякого значення. Він насправді це не, під, ну, не мав на увазі. «Расел хренов». Окей. «І к тебе, мандюк». Тобто Махдюка він мандюком називає. Ну, людина... Розумієте, це ми звикли, бюрократія, як там в паспорті написано. Людина творча, вона одразу бачить от все в цих яскравих фарбах, розумієте, в кольорах. Зразу, ах ти, такий ти мандюк, правильно, який ти махдюк, ти мандюк. А Рассел, він хренов. От мені подобається стиль, от я от собі все це, я думаю, скріншатики зроблю, щоб я потім, якби, трошки підняв свій рівень. Бо я цього теж бавив, я ж не знаю... Розумієте, як на місце поставити? От прийшла людина і робить абсолютно як треба. «Поскольку ти провокатор, а Семенихин, которого ти підтримуєш, банальний мошенник, який використовує вишиванку, воєнну форму, хоча він дезертир і грабить наш город, використовує бюджетне средство». Ага, слухайте, це яка схема закручена? Це він бере бюджетне средство, щоб ограбити бюджетне средство. Ви тільки вдумайтеся, да? Оце, оце схематика, це Семенихин, ви знаєте, я його недооцінював. Недооцінював. Він такий простий, такий лисенький, такий кругленький, такий раз і пішов там пішки кудись, знаєте, такий, іде. Куди ти йдеш? Там що тобі? Фудбанк, що тобі там? Якісь консерви безкоштовно будуть давати? Ні. Я пішов в Київ, щось там добивається, щось там увагу привлікає, да, пригортає. От таке от. Ой, ой, дорога, дорога, щось там, шляпа не впала, дивіться, бо, ну, щоб ну, моє ж це інкогніто, ви ж знаєте, да? Тож бай поки що відпочиваю, і зараз все буде нормально. От, оце Семенихин, оце ви уявляєте, оце він... Бюджетне средство використовує, щоб ограбити бюджетне средство. Це яким цинічним треба бути крадуном? Я в шоці. Я просто в шоці. А, далі він знову звертається до Ташбаєва, бо ну, всі знають, що Ташбаєв дебіл, то він, ну, просто людина називає речі і людей своїми іменами. Він каже: «Блакуй, дебіл!» О, знову перейшов українською, до речі. «Блакуй, дебіл!» Ні, «блакуй!» «Блакуй!» Ну, може це українське, я не знаю. «Бо не вмієш спілкуватися, сука!» Це теж бай, він же ж, ну, хамло, як з ним можна спілкуватися? Він не вміє. Ось людина вміє спілкуватися. От чітко всіх розставив, схеми всі показав. Якщо хтось подумав, що він хам, він пояснив: «Ні, я не хам, все нормально». І далі, молодець, як гвоздики, як цвяшки забиває. От так навчитися, я не знаю як. Ну, добре. «Спілкуйся, сука! Втік за океан, а тепер...» Ой, ну тут мати пішли. Ну, тобто, розказуєш нехороші слова, да? І каже, ну, ну як повією називають, тільки так, ну, побачите потім. «Дуже розумний став!» Знову дві крапки, розумієте? Дві крапки, слухайте, а зачекайте, дайте я подивлюся. «Дебіл!» Так, «блокуй, дебіл!» Три крапки. «Бо не вмієш спілкуватися!» Дві крапки. «Сука!» Дві крапки. «Втік за океан!» Дві крапки. А тепер, ну, пи-ля-ля-ля. Дві крапки. «Бля!» Окей.
Розумієте, це експеримент, там три крапки, там дві крапки. От людина, яка вона, розумієте, ну це не передати, да, навіть просто словами, це треба оцей відчувати, відчувати, розумієте, це людина високого такого духовного польоту тільки може зрозуміти. Ці, ну такі прості, оце Ташбаєв, це інфузорія, ну що він може зрозуміти, він тільки... Ну що він зараз проснеться, піде забанить цю людину. Він же не розуміє оцього польота, оцього... А, нема про що казати навіть. Мені просто шкода цього Ташбаєва. Таке обмежене оце. Сиди цьому тракою, це починається. Ну добре. Дуже розумний став, дві крапки. Бл, знову це слово, да? Нацик. О, Нацик. Цей Ташбаєв. Це Нацик 100%, бо люди не зрозуміли. Наприклад, оцей, там ще один неадекват є, Юра Заболотній, знаєте, ну то неадекват взагалі. Сиди, здається, дома, да? Або ходи там на телебачення, щось розказує нормально. Ні, він бере і йде воювати з цими ігровими автоматами. Ну нормальна людина, да? Ну звісно, там тітушки, мінти там побили, постріляли його, в лікарню відвезли. Ну що, це нормальна людина? Здорова людина таке робити не буде. Нормальна людина, слухай, треба поводитися себе нормально, і ніхто в тебе не буде стріляти. Правильно? Так же нормальні люди вважають. От. Так цей Ташбаєв, цей Нацик, він цьому Заболотньому дав звання групенфюрера. Ну, тобто, командир групи, це групенфюрер. Ви собі уявляєте, падлюки? Вони ж там, треба перевірити. Вони збиралися побудувати концтабор, але у Юри Заболотнього... батька шести дітей, в нього вкрали весь цей столярний інструмент, падлюки. А вони вже вишечки там перші почали там. От. А зараз я чув, щенят овчарок десь шукають. Як ви думаєте, для чого? Зрозуміло, для чого. Групенфюрер і цей Нацик, вони ж концтабір будуть будувати. Скотиняки такі. Правильно, пан Павел, правильно, Нацик. От назвав. О, Ташбаєв, слухайте, не пройшло й 3 роки, з'являється, пише таку, дивіться, неадекват, пише, хворий, а чого українською? Ти ж на своїй стрічці виключно мовою рабів. Та є таке спілкування виключно московська. Ти розліла сінєва, тобі вказати, в якому напрямку товарний вагон СРСР, з котрого ти випав. Ви бачите, яка падла, як він з десантником, ВДВ, як він цей Нацик розмовляє, це... Падло це, отаке, цей бригаденфюрер, чи ким він там себе вважає. Ви собі уявляєте? Скотина така фашистська, фашист, такий фашист, втік в Америку, фашист, щоб його цей на Нюрнберзький трибунал не привезли. Падло, таке, неповага до десантника. До десантника, це ті, ну, які пляшку об голову розбив і заведе, і... Ух, якийсь... Ну, слимак якийсь, слимак. Що він може проти десантника так людину ображати? Я в шоці. Ну, давайте подивимося, що розумна і толерантна людина, як вона відповідає. Расел Таш, розкажи, гівнюк, звідки я випав, звідки моя сінєва розпласталась над голубими куполами. О, вчіть Ташбаєва, бо Ташбаєв пісню ж не знає, скотина. Десь там в тилу тилова криса, а ми за ВДВ напередку в Афганістані.